їдемо в пежику. Так, їдемо в цьому пежику їхньому. Предложили їм 10 фунтів їхніх єгипетських за 4. Сказали, добре, добре, все. А скільки це буде? Це 14. Ще 15 гривень. Та-да. Скажіть, люди, може таке бути, що здибали знов? Мухаммад, добра віч. Хедований, hello, my friend. О, дивіться, які машинки. На наші щось похоже. Це наші копійки. Миють. Це туристичне агентство, і вони типу слова. Кажуть, що ніхто не базарить по-англійськи. El mundo. Hello? Що не говорить? Може, in Ukrainian, Russian, Germany, France. No? Може, Таїр, типа, ви ми зараз тут догадуємося якусь таку хрінь. В смислі? Ми зараз хочемо купити квитки до Каїра і туди і назад. І не знають мови, і ми зараз показуємо на руку на пальці. Нічого, ми зараз пробуємо щось. А жіночка кудись позвонила, то казала почекати хвилину. Ну ми ніби все один одного поняли. Земля сподівалися. А тут на задньому фоні братан до нас чекає нас. Хоче знову десь водити в кросовки, калян курити. Каже, самого. Чай будемо пити. А. Баран. Два бос. Сьогодні в 11 туди. Два бос. Блін, я би тут не ризикувала. Як захочеш, хоч 7 кльок, а хочу 11 кльок. Where bus start? Point of bus. Here? Ж Каїр в ту сторону, біля нас. Каїр in that way, yes? This, we are living in the hotel... Movie Gate. Movie Gate. Golden Beach. Golden Beach. Okay. We must be kind of here. Here, okay. Дали візитку. Чотенько все, має бути, значить, тут ну, записатись людина і все, і потім, що Литва може там відібрати. Каїр. Каїр. But you took the island first. No, Каїр, today, this night, and we want to go. And Utopia, two days later. Я купила квитки. Туди і назад. Ну, тут вона. Ну. На сьогодні на півгодинадцятої треба беремо. Візьмемо півторашечку вина. Беремо. Зараз пів десятої, через годину в нас автобус до Каїру. Ми тут трошки приготувалися, понабирали хавки. Ну, її взагалі не можна виносити. Ну, не знаємо чого. Ну, понятно, бо не можна виносити їжу, бо ж, типу, якщо травнемося, то все. До нас тут так багато всього. Ми там були, я не знаю, як хто. Як бомжі. Як якісь бомжі, шпіони. Ходимо, це набираємо повні тарілки. Пішли, м'ясо набрали. Положили в сумочку і знову пішли. Боже, але пішли, ми щось три рази заходили і реально їли, наїдалися. Ще пішли, взяли ці бургери, але ми їх не їли, ми їх запакували. Сам бери мені та Регіна. Да. Я просто по житті така. Ну все, ми збираємося, будемо виходити, ловити маршрутку. Та на таксі, мабуть. На таксі? На таксі. Таксі тут нинче дешеві. За 2 долари? За 2 долари. За 4? Так, їдемо 20 кілометрів. Ну, хорошо. Ми вже зловили маршрутку, і тут такі приколи, що дуже багато розкладних сидінь. І всі позаходили, і дивіться, просто немає ні одного місця. Та й перед тим не було взагалі місця. Десь вони собі нарисували ті місця, розкрутили, то поставили щось. Капець. І розчитали так, що всі влізуть. Дивіться, ідеально. Повторив ряд. Наші попутчики вже потрошку збираються, вже видно, хто з сумками прийшли. Вже стоять, теж чекають, як ми. Ого, Боже, зманюся через тинкою. Це наші квитки. Ні, а це номер телефону. Дзвоніть. Булька-булька, крапка. Якісь, не знаю. Палка-палка. Два струна. Ми вже виїхали, і тут є телевізор, кондиціонер. Вони ті позивають. Ну і все, подачки нам. На Каїр. Їхати десь 8 годин, так? Ми маємо бути о 6-й ранку. Там. Так.
а потім нам треба сісти на таксі до Гізи, і потім вже там добратися до пірамід. Все.